Викрадачів 30 кілограмів золотих прикрас розшукує поліція на Житомирщині. Близько 8-ї вечора на трасі в селі Гришківці невідомі на кількох машинах заблокували Volkswagen, яким двоє вінницьких підприємців везли прикраси з виставки ювелірних виробів в Києві. Один з чоловіків спробував втекти, йому прострелили ногу, а другого узяли в заручники разом з авто, але за кілька кілометрів покинули і його, і машину, відібравши сумки з коштовностями. Вартість прикрас, яку оцінили в поліції, 15 мільйонів гривень.